Привіт, друзі! Вітаю вас на Summer Reading at Slahuski. Ми сьогодні продовжуємо з вами читати коротке оповідання про Шерлока Холмса, і називається воно The Red-Headed League, тобто Ліга рудоволосих, рудоголових, дослівно. Сьогодні ми вже закінчуємо це оповідання. Отже, in the early hours of the morning, Holmes and I returned to Baker Street. В ранніх годинах ранку Холмс і я повернулися до Baker Street. You see, Watson, Holmes said, drinking his cup of tea. The reason for the Red-Headed League was very simple. Clay and his friend Duncan Ross wanted to get Mr. Wilson away from his shop for several hours every day. Ви бачите, Уотсоне, Холмс сказав, попиваючи його горнятко з чаєм. Причина для цієї ліги рудоволосих була дуже проста. Клей і його друг Данкан Росс, вони хотіли отримати містера Уилсона геть з його магазину протягом декількох годин кожного дня. Ну, тобто, що він кожного дня декілька годин не був в магазині. But how did you know that they were planning a bank robbery, I asked. Але як робили ви знати, тобто як ви знали, що вони були в процесі планування банківського пограбування, я запитав. Ось тут звертаємо увагу на те, як ми ставимо питання в англійській мові. Для того, щоб поставити питання, ми використовуємо допоміжне дієслово в правильному часі, в правильній часовій формі. І так, як ми зараз знаходимося з вами в past simple, проста минула форма, то використовується дієслово do, але воно в минулому часі did. Дослівно, якщо будемо перекладати, але як робили ви знати? Як ви знали, що вони were planning, це у нас час, past continuous. Він складається з дієслова be в правильній часовій формі, тобто це будуть were, множина, були в процесі планування. Ось так от. І до дієслова додається ing в кінці. Well, Watson, I thought of the assistant's hobby, photography. Ну що ж, Уотсоне, я думав про хобі асистента, фотографію. Тут звертаємо увагу на дієслово thought. Це у нас минулий час, неправильне дієслово, його інфінітивна форма звучить як think. Думати, thought, думав. Я подумав, я думав про хобі кого асистента. Of the assistant's hobby, photography. We knew that the young man spent a lot of time in the cellar developing his pictures. Ми знали, що цей молодий чоловік провів багато часу в підвалі, проявляючи його фотографії. На що звертаємо увагу? На дієслово knew, це минулий час, від know, неправильне дієслово. Ось, і звертаємо увагу на вимову K, ми не вимовляємо. В багатьох словах поєднання KN на початку слова K не вимовляється. We knew that the young man spent провів минулий час, також неправильне дієслово, його інфінітивна форма майже така сама, тільки з D на кінці. Spend. Витрачати час, проводити час також з грошами, витрачати гроші. Spend. Тобто ми знали, що цей молодий чоловік провів багато часу в підвалі, проявляючи його фотографії. Звертаємо увагу на слово pictures. Воно означає англійською і фотографію, і малюнок. Picture – це малюнок. А зробити фотографію, кажуть take a picture, тобто взяти малюнок, взяти картинку. Mr. Wilson described Vincent Spaulding to me, and I knew immediately that he was John Clay, the famous bank robber.
Містер Уілсон описав, минулий час правильне дієслово, і Діна це вказує. Тобто містер Уілсон описав кого? Вінсента Сполдінга, мені, до мене дослівно, мені він описав. And I knew immediately. І я знав відразу, що він був Джон Клей. Звертаємо увагу на оце от «був». Ми би сказали українською, я відразу знав, що це є, що це Джон Клей. Теперішній час ми би використовували. Але в англійській є таке поняття, як узгодження часів, що якщо ось ми вживаємо I knew, я знав, то ми маємо казати, що це був, не що це є, хоча він ще досі є. Але маємо узгодження часів. І, тобто, я відразу знав, що це був Джон Клей, відомий грабіжник банків, bank robber. Клей was doing something in Mr. Wilson's cellar. He was in the cellar for several hours a day for many weeks. Клей був в процесі робіння чогось, тобто він чимось займався, щось робив в підвалі містера Уілсона. Він був в цьому підвалі протягом декількох годин щодня. A day. Звертаємо увагу, щодня. Протягом багатьох тижнів. And what was he doing? І що був він в процесі робіння. Тобто, що він робив? Ми знову ж таки в цьому часі past continuous. Continuous вказує на це закінчення ing, а на те, що це минулий час was, тобто be в минулому часі. He was digging a tunnel to another building. Він був в процесі викопування тунеля до іншої будівлі. You were surprised when I hit the stones in Saks Coburg Square with my stick. Ви були здивовані, коли я вдаряв каміння, тобто бив по камінню на площі, оцій Saks Coburg Square, це площа, на площі Saks Coburg with my stick, моєю палицею. Чим? Ким? Моєю палицею. Англійською ми кажемо with. Якщо говоримо про якесь знаряддя праці, працювати не молотком там, а with a hammer і так далі. Тобто я бив по камінню на цій площі моєю палицею. Well, I wanted to know if the tunnel was in front of the house or behind it. Ну що ж, я хотів дізнатися або знати, чи тунель був попереду будинку, чи позаду його. Ось маємо з вами гарні вирази, як щось називається попереду і позаду. In front of, behind. Then I rang the bell. Тоді я подзвонив у дзвоник, у двері. Ось, ну, bell – це дзвоник, в принципі. Rang – дієслово, неправильно у нас дієслово, ми все-таки в past simple, бачите, закінчення ID немає, значить дієслово неправильне, його інфінітивна форма, ви, напевно, знаєте ring. Ring Christmas bells – така відома пісня. Then I rang the bell – тоді я позвонив в дзвоник. I didn't go into the shop because I only wanted to see Spalding's trousers. Я робив не піти в магазин. Тобто я не пішов в магазин. Це заперечення минулого часу. Так само, як питання, для того, щоб щось заперечити, нам треба допоміжне слово в англійській мові. Це дієслово do в теперішньому часі, але це ще минуле, тобто did, і ми його заперечимо. Didn't. Я робив не йти. Тобто я не зайшов в магазин всередину. Because, тому що I only wanted to see, я лише хотів бачити, що штани, trousers, чиї Сполдінга штани. The knees of his trousers were dirty with brown earth. Коліна його штанів
були брудні з коричневою землею, тобто вимазані коричневою землею. Звертаємо увагу на вимову слова «ніз». Дивіться, ось «ніз». Червоненький вам зараз виділю його. І дивіться, тут у нас є слово «нью». Ми «кей» початково не вимовляємо. І так само в слові «ніз». Ми оцю початкову «кей» не вимовляємо. Оце вам це початкове сполучення «кей-ен», в якому «кей» не вимовляється. «The knees of his trousers were dirty with brown earth». Коліна його штанів були брудні, забруднені коричневою землею. «When I discovered that the city and suburban bank was behind Mr. Wilson's house, I suddenly understood everything». Коли я відкрив, це так, як якусь землю відкривати, ось Discovery, ми ж знаємо такий канал про відкриття якісь. Коли я відкрив, що оцей банк, він називається City and Suburban Bank, що цей банк був позаду будинку містера Уилсона, я раптово зрозумів все. Звертаємо увагу на слово «understood». Напевно, ви знаєте, що це неправильне дієслово, воно таке досить відоме. «Understand» – його інфінітивна форма. «Understand» – ось воно. А тут «I discovered» – це правильне дієслово, закінчення «ed» воно має. Тобто я раптово зрозумів все. «But how did he know that the robbery was tonight?» – I asked him. «Але як робили ви знати?» – тобто, «але як ви знали, що пограбування було сьогодні, вночі, сьогодні ввечері?» – я запитав його. «My dear Watson, they closed the league office because they weren't interested in Mr. Wilson's work anymore». «Мій любий Уотсоне, вони закрили офіс цієї ліги, тому що вони були не зацікавлені в роботі містера Уилсона більше. Вони більше не були зацікавлені в тому, щоб він туди приходив і працював». Ось. Ну, це все на сьогодні. Як бачите, сьогодні текст нескладний. І я вам бажаю таких самих нескладних, хороших днів. Давайте, до наступних зустрічей. Па-па!